Піщанська гімназія увійшла до сотні шкіл-переможців проєкту «Zero Waste School». Цей проєкт спрямований на те, щоб формувати у школярів культуру сортування відходів та активного просування ідей захисту екології. В нашому навчальному закладі, в нашій піщанській гімназії, ми зібрались, наша громада піщанська, це піщано-кривущі Гориславці, і запросили ще сусідні громади для того, щоб продовжити цю роботу. І в рамках цього великого проєкту під егідою Кличко Фундейшн, Кока-Кола, ми хочемо навчити сортувати сміття учнів в нашій громаді в цілому і навіть в цілому світі. Сьогодні у піщанській гімназії відбувся тренінг, де гімназисти мали можливість поспілкуватись з екоактивістами, спікерами з різних сфер, які ділились своїм досвідом з юними активістами. Молодіжний парламент Кременчука – це громадська організація. Ну, це типу молодь, яка об'єдналася, сказала, окей, ми будемо працювати разом. І вона має статус дорадчого органу Кременчуцької міської ради. Гімназисти створили свій проєкт, реалізація якого дозволить очистити річку в селі. Створили свій проєкт, по якому ми повинні організувати прибирання, очищення території нашої річки Крива Руда, що ми здійснили вже двічі. Перший етап в нас був у квітні-травні місяці. І потім уже ось учора ми були знову там, повторили той самий наш, як всі говорять, раніше суботник, але зараз це вже толока. Аліна та Настя навесні їздили на тренінг до Києва, де досвідчені спікери навчали їх, як втілити в життя авторський проєкт. Дізнавшись про цей проєкт, ми підтримали його, тому що ці проблеми доторкнулись до нашого серця, і ми хотіли їх вирішити. Просто наша річка дійсно є забрудненою, і нам немає де відпочити влітку, немає куди сходити, щоб просто посидіти разом з друзями, з родиною. І проблема ця стосується не тільки річки, а й екології нашого піщаного і взагалі планети. В Києві ми проходили триденний тренінг, в якому нам допомагали створити наш проєкт, реалізувати його, вчили, як знайти спільну мову з донорами, з владою. Наша влада нам дуже допомогла, ми відразу на наступний день до них пішли, вони нас підтримали. Піщанська сільська рада повністю підтримала ініціативу дітей щодо покращення довколишнього середовища у своєму селі. Дуже важливо сьогодні, щоб молодь долучилася до тих процесів, які відбуваються зараз в країні, в громаді. Бо молодь – це велика сила, ми це розуміємо. Цей проєкт, по-перше, він дає можливість навчитися учням самим діяти, самим досягати певної мети і отримувати від своєї діяльності результати. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.